Авторитарні режими чим далі тим частіше намагаються заборонити цей ваш грішний інтернет. Ну або хоча б фільтрувати сайти, куди можуть ходити громадяни їхніх країн. Найвідомішим і наймасовішим таким проєктом на планеті є великий китайський фаєрвол, що із перемінним успіхом набирає оберти на Китайщині та в інших тоталітарних країнах. Я вже розказував про нього ось у цьому відео. Якщо ви не бачили, то рекомендую до перегляду. З китайців беруть приклад інші тоталітарні режими. Зокрема, російська злодерація працює над створенням суверенного інтернету. Він почався із пакету так званих законів Єрової 2016 року. Суть таких обмежень зводиться до повного відключення населення країни від будь-яких онлайн-контактів із зовнішнім світом. Це зручно для створення інформаційної бульбашки, в якій житимуть люди, просто як наші батьки у часи застійного совка, залізної завіси і п'ятиразового чемпіона із отримання нагороди Героя СРСР Брежнєва. Основною проблемою для держави є технічна складність процесу і інтегрованість місцевих бізнесів у глобальні сервіси. Вперше про можливе відключення Росії від всіх цих західних англосаксів заговорили у березні 2022 року. Щоправда, далі розмов справа поки не зайшла, але систему уже почали тестувати. Зокрема, і завдяки в минулому українській компанії DDoS Guard із Севастополя, про яку я розказував у минулому відео. Коли росіяни окупували Крим, частину Сходу та Півдня України, одним із перших кроків тимчасової окупаційної влади стало відключення мобільного інтернету і переключення місцевих провайдерів на російські компанії. Отже, із відключенням Росії від зовнішнього світу постраждали би в першу чергу наші громадяни, що з різних причин вимушені залишитися в окупації. Громадяни Російської Федерації звикли до подібних заборон, і блокування умовного CNN чи Financial Times, скоріш за все, ніхто би не помітив. Можна побачити наслідки такого включення до російських мереж на прикладі окупованої навесні Херсонщини. 30 травня окупанти повністю відключили мобільний зв'язок і частково доступ до інтернету. Херсонська обласна адміністрація писала тоді: «Мобільного зв'язку немає, інтернет з'явився, люди телефонують через мобільні додатки». Хоча б так можна було зв'язуватися із зовнішнім світом. Окрім повної ізоляції, росіяни одразу вмикали свої пропагандистські телеканали і радіо, щоб поширювати фейки, які вони називають іншою точкою зору. На щастя, не вдалося. Привіт, я 40-річний скейтер Назар, і ви на каналі Tokar.ua. Це незалежний авторський канал, який існує на гроші глядачів, тож долучайтеся до розвитку українського ютубу і поповніть фонобанку на розвиток каналу. Також можете підписатися на Patreon, закинути крипти або стати спонсором на ютубі. Посилання на всі способи підтримки я залишу в описі до відео. Дякую всім, хто підтримує мене фінансово. Саме завдяки вам цей канал і продовжує роботу. Домой! 5 липня 2022 року, після того, як Русня окупувала Бердянськ, трафік одного з найбільших місцевих провайдерів, Point, почав надходити через Крим. Одразу перестали працювати Приват24 та Монобанк, почалися проблеми із доступом до українських сайтів. Здавалося б, що якщо інтернет блокується на рівні держави, то єдиним виходом може бути VPN. Але, як пояснив консультант із цифрових технологій Віталій Мороз, це не допоможе обійти блокування. VPN-трафік на рівні провайдера можна відфільтрувати від звичайного, ну а далі заблокувати. Окрім того, російська злодерація постійно блокує VPN-сервіси та анонімайзери. Зверніть увагу, зараз практично жодна VPN-ка не дозволяє підключатися через російську адресу. А ті, що надають, до них є питання – нахіба? Тож VPN відпадає, і мало не єдиним надійним рішенням проблеми будуть децентралізовані сервіси. Найвідомішим із них є Tor – доволі складне і дуже повільне рішення, яке не дозволяє кешувати сайти, і тому влаштує далеко не кожного. До речі, я розказував про роботу Tor ось у цьому відео. Tor – це різновид однорангових мереж, які мають значно крутіші рішення, про які я зараз розкажу. Однорангові мережі – це мережі рівноправних вузлів. Peer-to-peer лежить в основі торрентів, блокчейну і, зокрема, криптовалют, де всі учасники мережі рівноправні і немає єдиного серверу, що керував би всіма. Відсутність сервера і заважає блокувати подібні системи, бо ну як можна зупинити вітер і те, чого не існує?
Щоб поєднати простоту кешування і неможливість блокування, було створено децентралізовані браузери, зокрема Xeno. Саме такі браузери роблять нерви російському Роскомнагляду, який нічого не зможе з ними зробити. Xeno – це абревіатура від виразу «ні цензурі». На перший погляд, Xeno – це звичайний Firefox, але замість звичайного він використовує пірінговий протокол. А від Тору відрізняється тим, що працює на розподілених серед користувачів копіях відвіданих сайтів. Xeno працює на смартфонах Android. Його створили у канадській компанії Equality, що спеціалізується на цифровій безпеці. Платить за це задоволення уряд Канади. Сьогодні браузер Xeno доступний тільки для Android. Але це не тому, що розробники вирішили зупинитися на найбільш популярній операційній системі для мобільних телефонів. Компанія Apple з iOS традиційно залишається закритою до будь-яких інновацій, особливо коли йдеться про пірінговий протокол. Тому зараз неможливо створити браузер на основі iOS. Завдяки шифруванню ніхто не може побачити, які сайти відвідує конкретний користувач. Фактично цей браузер має в основі ту ж технологію, що і BitTorrent, коли можна обмінюватися даними без центрального серверу. Xeno варто мати під рукою, щоб обходити можливе блокування, а також він є критично важливим в умовах окупації, бо зазвичай тимчасова окупаційна влада Росії блокує доступ до українських сайтів. Але як це працює? Пірінгові мережі мають в своїй основі одну дуже цікаву ідею – те, що одні користувачі здатні допомагати іншим користувачам. Згадайте 2000-ні і як це було з технологією BitTorrent. Тоді інтернет був нестабільний, він був дуже повільний, а в користувачів були потреби отримувати чи передавати великі файли. Наприклад, фільми. Відповідно, користувач завантажував великий фільм в мережу, і цей фільм частинками передавався через інших користувачів. Зараз ситуація інша. У нас хороший стабільний інтернет, і у нас немає потреби користуватися BitTorrent для передачі чи отримання файлів. Але ця технологія в нових умовах може використовуватися по-іншому. Наприклад, для користувачів, які перебувають на території, де цензурується інтернет, і вони не можуть отримати доступ до звичайних сайтів, аби читати новини чи користуватися соцмережами. Відповідно, для цього працює пірінговий протокол, тому що якщо ви користуєтеся українськими сайтами, заходите на соцмережі, ви завантажуєте цей контент в розподілений кеш. І відповідно, пірінгові мережі, які є в основі браузера Xeno, здатні передавати цей контент для користувачів на тимчасово окупованих територіях. Xeno зберігає копії відвіданих сайтів у пам'яті на смартфонах користувачів. Якщо сайт доступний, Xeno завантажує його як і звичайний браузер. Але якщо сайт заблоковано, він шукатиме збережену копію у кеші тих користувачів, які його вже могли відвідати. Зауважте, Xeno – це не метод анонімізації на кшталт VPN, а передусім метод обходу цензури. Принцип роботи нагадує мережевий міст, коли користувач надає іншим доступ до заблокованих у них сайтів через кеш на власному телефоні. Браузер має два режими перегляду – приватний і публічний. Приватні вкладки треба використовувати для доступу до динамічних сайтів, соцмереж, пошти, онлайн-банкінгу. Усе, що завантажується у режимі приватного перегляду, передається через зашифровання з'єднання. Публічний режим перегляду потрібен для статичних сайтів, новин, Вікіпедії тощо. Треба мати на увазі, що у форматі публічного перегляду зловмисники із хорошим технічним бекграундом теоретично можуть побачити, на який сайт ви заходите, хоча і не бачитимуть сам контент або адреси сторінок. Знову ж таки, Xeno – це не класичний анонімайзер, а передусім інструмент протидії цензурі. Я не дарма згадав, що Xeno виглядає як звичайний Firefox. Він дійсно побудований на основі вогнелиса із відкритим програмним кодом. Тому будь-яка перевірка покаже, що це звичайний браузер. При цьому, якщо з якоїсь причини смартфон може опинитися в руках зловмисника, всю інформацію з кешу можна видалити однією кнопкою. Виникає питання, чи потрібен цей браузер тим, хто не перебуває в окупації? Ще й як? Кожен із нас може користуватися Xeno як звичайним браузером і таким чином допомагати жителям окупованих територій. Кожен користувач, маючи автоматично збережені копії відвіданих сайтів, допоможе тим самим швидше і простіше побачити цей же сайт
тим, хто не може його відкрити через блокування. Чим більше користувачів у Дніпрі, Львові чи Києві користуються Сено як звичайним браузером, тим більше українських сайтів зможуть працювати на окупованих територіях. Кожен із нас може стати інформаційним волонтером. Тому користування браузером в Україні важливе по обидва боки лінії фронту. Варто також зазначити, що Сено має успіх не тільки в Україні, але і у Туреччині, де після землетрусів влада заблокувала доступ до соцмереж, або в Ірані, де авторитарна влада боїться протестів і тому блокує інтернет через найбільших мобільних провайдерів. Разом із технологіями фільтрації та блокування стрімко розвиваються і методи анонімізації та обходу цензури. І Сено яскравий тому приклад. Головне, щоб методи боротьби розвивалися швидше за саму цензуру. В Канаді все досить однозначно, тому там знають про Україну, а Сено має непоганий україномовний посібник, лінк на який я залишу в описі до відео. Історія про децентралізований браузер Сено – це частина освітнього спецпроєкту «Цифрова екстрена підтримка громадянського суспільства в Україні» від громадської організації «Інтерньюз Україна», що фінансується Міністерством закордонних справ, торгівлі та розвитку Канади через Equality. А з вами був Назар. Дивіться правильні YouTube-канали і підтримуйте їх гривнею. До нових відео і нових тем. Побачимось!